Відразу ж після урочистостей хлопці та дівчата з багатодітних сімей та будинків сімейного типу вирушили на екскурсію до товариства «Кінний завод «Авангард» 1936». Ознайомилися з роботою підприємства та його мешканцями, отримали позитивні емоції та поласували морозивом. Коні – товариські тварини. Вони добре вживаються з людьми, а особливо з дітьми. Тож Центр сім'ї, молоді та спорту спільно з товариством «Кінний завод «Авангард 1936» організували екскурсію, аби малеча з багатодітних сімей та будинків сімейного типу мала змогу поспілкуватися з тваринами. Працелюбні, граційні, норовливі, віддані – всі ці особливості притаманні коням. Їх на кінному заводі близько 100. Всі вони чистокровні – орловської рисистої та арабської верхової порід. Підприємство розводить племінних коней. Концептуальною задачею нашого підприємства є саме вирощування і утримання, відповідно, чистокровних порід. Насамперед, орловської рисистої породи. Ми ж маємо статус, державний статус і атестат племрепродуктора орловської рисистої породи. Крім вирощування на товаристві «Кінний завод «Авангард 1936» займаються ще й тренінгом жеребців. Тварини щороку беруть участь в змаганнях на Київському іпподромі. 3 роки поспіль іхтіандр, племінний рисак, займає призові місця. Цей рік не став виключенням. У змаганнях на приз «Барса» посів 1-е місце, а забавний виборов – 3-е місце у скачках на приз «Піона». Починають початковий тренінг тут, буквально там стають жеребчиками, з лошад жеребчиками, і вже розпочинається їх певний тренінг. Ми їх до них тут придивляються, роблять певний відбір, і тоді відправляють у Київ на іпподром. Десь, я так думаю, десь до року їх там тренують. Але ж все це кінь, він як і людина, все залежить від його характеру. Є особливо талановиті, які показують результат відразу, є більш норовливі, які спочатку показують характер, а потім піддаються тренінгу, там наїзник уже бачить його потенційні можливості і вижимає з нього вже якийсь певний результат. Є любителі, особливо малесенькі дітки, дуже гарні, вони чисті, діти із чистими серцями підходять до тварини, і тваринка це відчуває, це дуже добре, що в нас наскільки така є можливість скористалися нею. Діти із запалом в очах крокували територією заводу, годували коней із власних рук. А найбільшою радістю для малечі були лошата, котрі 8 місяців постійно знаходяться біля мами-кобилиці. Нам тут постав!